О 8:40 російська армія обстріляла корабельний район Херсона, повідомляє обласна прокуратура. Снаряди поцілили у приватний будинок та гараж. Внаслідок ранкового обстрілу поранений 45-річний чоловік, повідомив у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Начебто проїжджаючий один чоловік був поранений, а так все добре, ну тільки от пошкоджено фасад та частина вікон. Слава Богу, люди живі-здорові, але 40 вікон знову немає, тому вже театр фактично без вікон. Я ж кажу, як місто у нас, місто розбитих вікон, от сьогодні вже театр повністю. Але він все рівно має надію, тому що жовтим ЄСБ забиваємо і мріємо про те, що весна прийде і орки всі видихнуть. Обстріл стався близько 4 ранку, розповідає власник магазину Віктор. 4 години утра, 15 минут, прилетів снаряд. Побило окна, вітрини, здання, там, пострадавших нет, фасад і вітрини пошкоджені. Це ж магазин, людей не було. Внаслідок обстрілу у Херсоні зайнялися житловий будинок та складське приміщення недіючого підприємства, повідомляє ДСНС у Херсонській області. Всього за минулу добу російські війська 12 разів обстріляли населені пункти Херсонської громади. Під вогнем були Херсон, Садове та Антонівка. Обстріли пошкодили 7 приватних будинків, 2 адмінбудівлі, автівку, повідомляє міська військова адміністрація. Не припиняє російська армія гатити і по прибережних населених пунктах Бориславського району. Минулої доби обстріляли Бориславську, Милівську, Тягинську та Новоолександрівську громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наносив удари по місту Бориславу, Новому Бориславу, Тамариному, Золотій Балці, Дучанах та Львову. Також використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бориславу та населеному пункту Михайлівка. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За минулу добу 4 людей постраждали внаслідок російської агресії. Одна жінка 45 років в Херсоні тримала опіки і була шпиталізована. Також чоловік позавчора отримав поранення в Веселому внаслідок скиду з дрону, перелам ноги, і вчора він звернувся за допомогою, його шпиталізували. Також двоє, подружня пара, чоловік і жінка в Бориславі, на них скинули також вибухівку з дрону росіяни. Вони, слава Богу, отримали більш легкі поранення, акубатравми. За минулу добу армія Російської Федерації 155 разів обстріляла правобережну Херсонщину, повідомляє головне управління ДСНС області. Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.